Начальник інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради Сергій Обшанський є гостем програми «Чернівці сьогодні». Сергію, вітаю вас в нашій студії. З 1 січня цього року українці мусять сортувати сміття. Проте ще далеко не всі розуміють, як це правильно робити. Я коли вперше потрапила до Німеччини, ще 12 років тому, я була просто вражена культурою сортування сміття в цій країні. Ну, там змалечку починають дітей цьому вчити. Я пам'ятаю, що серед звичних дитячих іграшок, серед яких поліцейська машина, пожежна машина, є машина для вивозу сміття. Діти це розуміють, потім, звичайно, дорослі це вже підтримують. Я думала, коли ж це до нас дійде? І от нарешті. Але людям треба ще для початку роз'яснити, для чого це варто робити. Ну, ви правильно сказали, що нарешті, бо в 2018 році, 1 січня, закон вступив в силу, але, на жаль, органи місцевого самоврядування не підготовлені ще до сортування сміття. Інспекція з благоустрою міста Чернівці в січні місяці зареєструвала петицію про програму поглибленого сортування в місті Чернівцях. І дана петиція буде розглядатися 29 березня на черговій сесії Чернівецької міської ради. І я маю величезну надію, що депутатський корпус прийме єдине правильне рішення і дадуть нам зелене світло для запровадження даної програми, щоб в Чернівцях екологія покращилася, щоб в Чернівцях було чистіше, щоб в Чернівцях було охайніше. Ну, раптом деякі з депутатів ще не знають, для чого це треба. Ми можемо зараз роз'яснити разом з вами. Ми попросимо наших режисерів вивести на екран картинку, а ви зможете розповісти, яким чином це відбуватиметься, так, цей процес. Скільки буде контейнерів, як людині знати, які відходи, куди викидати. Будь ласка. Якщо взяти сортування сміття, то його можна розділити на дві таких складові. Перше – це чекати, поки органи місцевого самоврядування поставлять нам відповідні баки для сортування. Ми, як громадяни України, будемо ходити туди і викидати сміття так, як потрібно. Але чекати можна довго. Але чекати можна довго, 26 років ми чекаємо, але поки що не дочекались. Але є пропозиція наступного плану – виховувати громадянське суспільство більш законослухняним і лояльним до сортування сміття. Людей можна розділити на три категорії. Перша категорія – це переважна більшість чернівчан і громадян України. Це люди будуть чекати, поки органи місцевого самоврядування наставлять нам баки, і вони будуть ходити і складати так, як потрібно. Але пропозиція виховувати людей під номером 2 і під номером 3. Люди під номером 2 – це люди, які користуються опціями влади, наприклад, навіть тими баками, які зараз існують. Існують для органіки, існують для пластика, скла, металу, папіру, картон. Але ті люди ще частину того сміття, яке вони производять, вони здають самостійно в пункти прийому вторсировини. Тим самим заробляють невеликі гроші, незначні, але не викидають ті гроші зразу в контейнер. Угу. Є люди під номером 3, їх невелика кількість, десь до 3% поки що в Україні. Це люди взагалі не користуються даною опцією як контейнером. Органіку вони складають на своїх там присадівних ділянках, роблять компост, потім підживлюють зелені насадження. І 95% того сміття вони самостійно сортують і здають в пункти прийому вторсировини. Але для цього потрібно дуже багато часу. Якщо, наприклад, ми беремо Швейцарію, то процес сортування вони розпочали в 52-му році. Якщо ми беремо Японію, процес сортування там розпочався в 20-му році 20-го століття. Тобто ця така робота, вона є довгою, кропіткою, і чернівчанам треба пояснювати, як робити і для чого. А ми в Україні беремо який рік для відліку? Ну, якщо ми беремо в Україні, якщо після сьогоднішньої передачі ми думаємо, що завтра, післязавтра, через рік, через два, через п'ять, а можливо через 10 українці навчаться сортувати, то ми трошечки помиляємось. Зараз буде не реклама житлового комплексу, який знаходиться на вулиці Воробкевича, але там є вже підземні контейнери. Угу. Там є вже контейнери спеціально для сортування сміття. І, на жаль, з 13 людей троє займаються сортуванням, а 10 все-таки роблять так, як всі чернівчани. Ну, напевно, треба, щоб їх більше було, так? Так, в 2017 році петиція набрала необхідну кількість голосів за один день. Депутатський корпус схвалив це рішення більшістю голосів. В 2018 році планується зробити один такий підземний контейнерний майданчик на вулиці Заньковецької. Угу. Там десь буде на 6-8 баків. Но тут більше діло не в грошах, що це дорого, а в іміджі міста Чернівці. Якщо ми говоримо, що
ми готові приймати туристів, то охайне місто в центрі – це особлива увага. Ну, можемо розказати нашим телеглядачам, які ми будемо мати переваги. Так, ну, по-перше, це сміття не буде розлітатися від вітру. Так. Сторонні люди не зможуть в ньому окопресатися, так, собі щось вибирати. Да, так, ну, собачки, там, кішечки не зможуть це... ті пакети розривати, і воно буде розлітатися там по вітру, по всім Чернівцям. Це буде охайно, будуть такі спеціальні сопла для того, щоб можна було поставити то сміття. Спеціально буде зона сортування, тобто має виглядати все, як кажуть, по-європейськи. От ми якраз згадали про собак, мене цікавить зараз відходи їхньої життєдіяльності, так? От куди їх викидати? Ну, по-перше, якщо взяти це питання, то воно відноситься більше до комунального підприємства «Притулок для тварин». Це стаття 153, якими вони наділені цими повноваженнями і компетенціями. Інспекція з благоустрою поки що цим не займається. Я спитала, тому що я знаю, що в Німеччині також є окремі контейнери для цього. І людина, яка прогулюється там з собакою, вона носить з собою пакетики, бере то акуратно пакетики, викидає разом з пакетиком. Так, тому мені цікаво було, як це в нас зараз відбувається. Ну, в нас виконавчий комітет Чернівецької міської ради прийняв рішення, і стаття, яка відноситься до собак, вона відноситься до комунального підприємства «Притулок для тварин». Що робити людям, котрі хочуть позбутися небезпечних предметів? Ну, до прикладу, які містять ртуть, лампи. Ми, наприклад, якщо є такі небезпечні предмети, це і батарейки туди входять, там лампочки енергозбережені входять і ртуть, то на рахунок батареїк і лампочок є спеціально 4 пункти, там, де ми можемо здати це все. Перший бокс стоїть на першому поверсі Чернівецької міської ради біля 105-го кабінету. Другий бокс – це центр надання адмінпослуг Героя Майдану 7. Третя точка – це колишня Шевченківська районна рада на Героїв Майдану. І четверта – це колишня Садгірська районна рада, теж на першому поверсі. Там можна здати батарейки і відпрацьовані лампочки. І львівська компанія, яка має ліцензію на це, вона приїжджає і це забирає. Мені цікаво, люди здають, люди зараз є свідомими? Люди є свідомі, здають. Ми проводимо, наприклад, з 19 лютого презентації в навчальних закладах. І школи, вони збирають батарейки, і в 2017 році, наприклад, 31 школа, яка знаходиться в Садгорі, вони здали батарейки, отримали приз для своєї школи. Тобто це є вигідно. Ну, таке собі заохочення. Таке заохочення, так. Да. Ви зараз якраз, я знаю, що школами так ходите, розповідаєте про сортування сміття. От діти вже обізнані з цією темою? І батьки вдома розповідають про це? Ми більше взяли таку ціль провести спочатку презентації для вчителів і адміністрації школи. А вже вчителі, маючи години виховання, це понеділок-вівторок, розказують це своїм учням. Ще я думаю, що людей цікавить, а що далі відбувається з цим сміттям? От вони приходять, сортують, є спеціальні контейнери, а що далі? Куди воно далі йде? Ну, наш основний меседж вчителям, а через вчителів до дітей, а через дітей до батьків – це не чекати, поки органи місцевого самоврядування зроблять нам опції, наставлять відповідну кількість баків. А самостійно займатися сортуванням сміття, кожна сім'я має визначитися, наприклад, що ми будемо здавати папір і картон, а ми будемо здавати пластик, а та сім'я буде здавати, наприклад, скло. І акумулювати ті гроші в свій сімейний бюджет. А щодо органів самоврядування, раз ви вже згадали, то там? Ми розмовляли вже з директором департаменту житлово-комунального господарства, приблизно яку суму нам потрібно, щоб наставити ту кількість баків, яка би була зручна для чернівчан. Приблизна сума – це від 10 там, до 15 мільйонів гривень. Ну, якщо рахувати бюджет міста, наприклад, там 2018 рік, більше, ніж 2 мільярди, то я думаю, що депутатський корпус знайде ті гроші, і чернівці стануть більш чистіші, екологічні, там, приємніші для людей. Оці часові рамки, вони існують, і чи ми в них вкладаємося? Ну, скажімо так, закон вступив в силу 1 січня 2018 року, і нам нікуди не дітися, його треба виконувати. І органи місцевого самоврядування, або, як люди кажуть, влада, мають вирішити це питання, починаючи з того моменту, як депутатський корпус дасть нам зелене світло. Більше того, на тому тижні була нарада в директора департаменту житлово-комунального господарства, і Олексій Павлович Коспрук дав зелене світло компаніям, які займаються вивозом твердопобудових відходів. Це
комунальне підприємство «Спецкомунтранс», це «Альфатер» і це «Укрвторресурс» Буковини, щоб до кінця 2018 року приватні будинковолодіння були забезпечені такими маленькими контейнерами, знаєте, на колесах. Можна купити там в епіцентрі чи ще десь. І ті компанії мають предоставити якби за 1 гривню, от як роутер дають на інтернет. Так і компанія має предоставити бак сім'ї, і сім'я буде збирати своє сміття туди. І як робиться в Європі, як ви зазначили, наприклад, там в понеділок буде приїжджати машина забирати картон-папір. Там в середу, там в 17:00 заїде машина, буде збирати скло. Але це поки що план. Я знаю, що за кордоном, так, люди виносять свої непотрібні меблі, телевізори, холодильники, побутову техніку. Як ви гадаєте, це хороша практика? Ми б могли також її прийняти? Ну, це хороша практика, але все залежить від економічної ситуації в Україні. Вона, на жаль, зараз війна, і не так, як нам хочеться, все відбувається. І якщо ми згадали вже за... Як робиться за кордоном, то навіть олія, яку пожарили ми там, картошку, наприклад, вона не виливається в раковину. А там є спеціальні ємкості, які збирають відпрацьоване олії. Угу. Ось цікаве питання, якщо от людина хоче скласти собі пляшечки, вона повинна їх добре вимити, перед тим, як їх спеціально підготувати для того, що вона хоче їх віднести? Так, ви правильно зауважили. Наприклад, якщо ми купуємо бутилочку молока в стеклі або в ПЕТ, то перед тим, як кинути в контейнер, предназначений для ПЕТ-пляшки чи для стекла, обов'язково умова, це треба очистити від залишків їжі та жиру. Це обов'язково. От я досі згадаю Німеччину, це країна для мене, яка мене найбільше вразила. Я зрозуміла, от як багато ми можемо перейняти саме від Німеччини. І там на кожній пляшці, до прикладу, Кока-Коли чи Пепсі-Коли, одразу написано, скільки людина отримає центів, якщо вона цю пляшечку здасть. Більше того, є такі законопроекти, там 48, 35, 36, 37 і 38. Це закон про відходи, закон про стимулювання населення. Треба буде зробити в податковому кодексі зміни і в бюджетному кодексі зміни. І запровадити таку норму, як ціна за возвратну тару. Ви правильно говорите. На кожному упаковці в державах, які себе поважають, там є, наприклад, там 0,25 євроцента. Тобто ти коли здаєш цю пляшку, то товар отримуєш знижкою 0,25 євроцента, наприклад. Тобто це треба обов'язково запроваджувати. В 2017 році депутати Верховної Ради прийняли ці поправки в 4 цих законопроєктах в першому читанні. Я маю величезну надію, що в 2018 вони повернуться до даного питання і вже приймуть ті 4 законопроєкти в повному об'ємі. Ну, ще, звичайно, є практика, коли магазини відмовляються від поліетиленових пакетів, так, дають лише паперові. Я думаю, що це потрібно запроваджувати, бо поліетиленові пакети – це є саме таке величезне зло, з яким бореться не тільки в Україні, а також і в Європі. Тобто це така. І друга, наприклад, упаковка – це такі фантики від, від конфет. Вони теж ніде не переробляються. Ще одна проблема – це упаковки тетрапак. Всього-навсього дві компанії займаються утилізацією даного виду упаковки. Це на Волині і це в Київській області. І дуже ті компанії, які беруть, наприклад, тетрапак, їм треба назбирати, наприклад, від півтонни. Тоді вони можуть приїхати в населений пункт і самостійно це забрати. Уявляєте, навіть в деяких магазинах є така практика, коли дозволяється покупцям з собою приносити якісь цікаві сумочки, полотняні, так, да, забавовні. У нас є Марта, яка зареєструвала в мережі Facebook групу «Свідки сортування сміття», так вона, якщо приходить кудись на ринок, то бере з собою спеціальні такі упаковочки, а не пакети, і цим користуються. Так, ну, можливо, це стане модною тенденцією, так? Я більше ніж впевнений, що воно має стати модною тенденцією, але це програма не на рік, не на два, а на роки. Бо якщо ми беремо, як я згадував, Японія в 20-му році почала 20-го століття. Тобто цей процес такий є довгий і кропіткий. Я, наприклад, особисто займаюся сортуванням трошки більше, ніж 5 місяців. Це складно і для мене, і для моєї дочки, і для жінки, бо з'явилися додаткові, наприклад, мусорні такі відерка там, де ми збираємо, але в січні місяці я здав макулатури на вулиці Ентузіастів в УТОСі, отримав 63 гривні. А можна було 63 гривні достати з кармана і зразу викинути в контейнер чи відвести, наприклад, на поліон. Так для чого це робити? Так, 100%. Так.
Ну, бачите, я думаю, що це стане звичкою. Простою звичкою, так? Якщо це скільки треба, кажуть, робити місяць, протягом місяця одну справу треба робити, да, і тоді вона стане тобі звичкою, ти не зможеш вже і не уявлятимеш свого життя без цього. Але так, люди, наприклад, обурюються, що от інспекція почне штрафувати, якщо ми не сортуємо, все решта. Так я зауважую чернівчан, що поки органи місцевого самоврядування не зроблять там відповідні опції, не наставлять контейнер так, як потрібно, інспекція з благоустрою нікого штрафувати не буде. А згодом в майбутньому, якщо вже будуть всі умови? А в майбутньому, якщо всі опції будуть, звісно, ми будемо вживати дієві заходи впливу, щоб чернівчани сортували сміття. Ага, великі штрафи будуть? Ну, зараз штрафи від 340 до 1700 гривень. Чому у нас досі немає сміттєспалювального заводу? На мою особисту думку, чому немає заводу, бо лобірують інтереси ті компанії, які продають газ. Наприклад, якщо б ми такий мікрорайон, як Гравітон, опалювали своїм сміттям і побудували сміттєспалювальний завод, наприклад, там приблизно треба 3-4 гектара, то ми б своїм сміттям опалювали оселі чернівчан, і вже був підрахунок, платіжки б в людей зменшилися мінімум в 3 рази. Тобто лобісти – газовщики. Тобто це питання просто буде стояти на місці, так? Руху я думаю, буде, що це питання більше відноситься до компетенції депутатів Верховної Ради. Якщо вони приймуть єдине там правильне остаточне рішення навіть по цим законопроектам, ситуація має змінитися. Бо в законодавстві України дуже величезна дірка. Ми до сих пір не визначили, скільки стоїть тонна сміття. Тобто то сміття, яке ми відвезли на полігон на Чорновку за 26 років, це не просто сміття. Це є гроші ваші, мої, гроші чернівчан, які можна використати на благо міста Чернівці. Сергію, на завершення нашої програми, от через скільки часу, ну хоча приблизно хочеться почути від вас, ми вже зможемо побачити от перший результат. Залежить від депутатського корпусу. 29 березня буде розглядатися дана петиція по запровадженню поглибленої програми сортування в місті Чернівцях. І я більше ніж певний, що в 2018 році ми вже розпочнемо цю роботу. А чернівчанам би я побажав сортувати сміття вже сьогодні. Дякую, Сергію, за розмову. Нагадаю, начальник інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради Сергій Обшанський був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.